Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Сьогодні російські окупаційні війська 20 разів обстріляли підрозділи Збройних сил України. На Донецькому напрямку продовжується ведення вогню по наших укріпленнях. Ворог тричі, використовуючи міномети калібру 82 мм неподалік Невельського, а поблизу Авдіївки гатив з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. В районі шахти Путилівська поблизу Авдіївки російські окупанти використали важкі міномети калібру 120 мм. На Маріупольському напрямку противник бив по опорних пунктах сил АТО поблизу Красногорівки та Мар'їнки з гранатометів, БМП та мінометів. Позиції в районі Новотроїцьку двічі потрапили під обстріл важких мінометів та артилерії калібру 152 мм. На Луганщині о 8 ранку було здійснено два постріли з ручного протитанкового гранатомету в напрямку КПВВ Станично-Луганське.